Так виглядає наше перше клювання на водоймі Підкова. Ми вже з вами поставили лагер. І поки готувалися маркерити друге вудлище, у нас поїхало перше вудлище. Спроба номер 2. Дистанція 132. Добрий день, журнал. Ішов третій тиждень нашої подорожі. На вулиці у нас -1. Спроба номер 2. Дата і день не пам'ятаю. А що це таке? Якийсь острів пливе. Диви, з лівої сторони. Да? Подивіться на вудки. Тут легше. Катушки теж підмерзли. І, до речі, піднявся рівень води. Якщо вчора ми ставили вудки, і у нас кончики вудлищ були над водою, то зараз у нас, бачите, при такій самій постановці вже квівер у воді. Ранішня рибка. Ох, сонце прямо в очі. Подивіться, яка краса. Із-за дерев, на туман. Стоїш, виважуєш. Красиво. І вже на горизонті наша рибка. Ух, який холодний. І підсак холодний. І ручка холодна. Ой-ой-ой, руки замерзли. Де, вліво, вправо. Маленький. Темненький, маленький. Бачите, який темний? Десь на торфяннику був. Ріс.
Рибка моєї мрії. Тепер нам залишилося її вивезти. Наче потихеньку розвертається. Дивіться, а тепер в праву сторону йде. На початку на старту вліво пішла. Зараз починає вправо йти і в берег йде. Така цікава поведінка. Ми готові, що вона може в будь-який час розвернутися і чухнути від нас. Ми ведемо, але не розслабляємось. Давай, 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 давай. Давай. Оце так чашечка бадьорості нам зранку заїхала. Зараз тільки поснідали, сіли, зробили собі чайочок. Ну це ж завжди. Зробити чай і відразу в тебе їде вудка. І потім ти сідаєш і п'єш холодний чай. Тож я вам розказував прикол про ці чашки, чому вони термо і краще робити в них, а навіть в таку пору року в чайничках якихось, в термосках маленьких. Бо отак завжди. Починаєш, заварюєш собі чайочок або каву робиш, ставиш на стіл, у тебе їде палка, ти уходиш і через півгодинки сідаєш пити вже своє фраппе. Бо була гаряча кава, а виходить вже холодне фраппе. Так, так. Підозріло він, дуже підозріло йде, прямо в берег йде. Прямо в берег йде до нас. Ну, звісно, що ходить вліво, вправо. Хлопчина, ну давай, давай, давай. Ну ти ж нам вудку чуть не вкрав. Скажи нам, що ти. Що він такий слухняний? Аж підозріло, блін. Що він такий слухняний? Забагрився. А він дивіться, що робить. Чи що з ним? Маленький? А ні, нічого. Ні. Заперед взяв. А що ж ти такий маленький, ти подивись, як хижак круги наярює. А ну, опа, чекай. Заходь. Оп, привіт. І ти в доміку. Отже, хуліган. Це знаєте, як замашки великої риби, а сам ти ще не велику рибу не тягнеш. Так, за низ. Добре. Лавашик. О! Дивіться, як великий карась, реально. Якийсь кругленький. Давай, побрикайся, заспокойся. Оце ти нам такого життя давав. Все? Давай. Дивись. Ну реально карась. Ти белий. Можна було б його сплутати з карасем? Дивіться, яка в нього форма. Тупо карасіна форма. Ой, холодненький. Диви, тупо карась. Пане карась, давайте ваш вихід. Так дерзко ви. Ну ви знаєте, напевно, із-за того, що у нього така форма дебела. Бачите, який він товстенький? Ну, мається на увазі по висоті. Певно, він і дав таку клювання потужне. Бо реально чуть вудку зі стойки не зірвало. Подивіться, який він широкий. Сам по собі не довгий, але широкий, такий схожий на румуна. Румуни, вони більш такі, ну, лисі самі по собі, такі лисі, там трішки луспи, і маленька голова, і самі аж ось такі. І цей теж такий якийсь помість, ближче до румуна. Нічого, рости, друже, рости. Їжі тобі тут вистачає, спортсмени тебе підгодовують. Так що будеш ти через 2 роки такого життя давати. Через 2 роки, до речі, він вже буде 5-5,5, а може навіть і всі 6 кг. Ото буде машина. Так, тож, які у нас найближчі плани? Ми зараз з вами підготуємо нашу приваду. Як я й казав, вона буде легка.
Складові ви всі вже чудово знаєте. Човник на нас чекає на 8-й гатці сусідній. І потихеньку на веслах відправляємось в нашу точку лову. Вся риба у нас з дальньої дистанції. Дистанція приблизно від 128 до 132 метрів. Однією з наших завдань буде відбити вудлище, протягнути його, скажімо так, закліпсувати по-живому на човні, опустити, попросити Діму на цьому березі, щоб він його закліпсував, і потім по колишках відбити, яка ж насправді там буде дистанція, перевірити себе. Раніше вона була 128, звісно, береги трішки уходять, раніше, 7 років тому. І за 7 років, в принципі, дистанція могла збільшитися, і якраз вона буде складати 132, якщо не більше. Чесно кажучи, цікаво, треба завести вудку, закліпсувати і перевірити, що з цього вийде. Плюс загодуємо точку заживу, не будемо працювати з помбом. З помбом і вудлищем при мінусовій температурі або близькій до нуля краще не перегружати, не працювати, вудки не хочеться зламати, тож будемо трішки, як це правильно називається в відеоіграх, читіть. Будемо на човнику скорочувати наші фізичні і фінансові витрати. Дім, а в тебе є маленька татушка? Десь була ж. Давай мені червону. Добре, що ми з собою беремо, бо... Ага, все. Ти мені не потрібен, я не... Це як... Я незалежний. Знаєш, як жінка отримала першу заробітну плату, і вона сказала, ти все, я незалежна, мені ніхто не потрібен. Так само і тут. Або діти. Так, пішли. Користуючись таким вікном теплої погоди, треба обов'язково згодуватися і відправитись нам на ту сторону, на точку, як і казали, відбити наші вудлища. Тож ми переходимо до приготування нашої привади, яку будемо і завозити. Якщо ви пам'ятаєте, вчора ми зволожували пельчик 2 мм і у нас залишалася певна водичка. Ми її зібрали в ведерече, ось ви бачите, і до неї будемо, як завжди, додавати 5-10 лопаток великих пельчику. В даному випадку, якщо на попередній водоймі ми додавали 5, то на цій водоймі ми будемо додавати 10 і на 10 лопаток робити наш замін. Ще раз розказую рецепт. 10 лопаток пельчика, зернові мікросідз, канапля ціла, канапля крушена, і в цей раз у нас буде додано ще тигровий горіх, але теж крушений, повністю вкруш, мілкий. Тож, з попереднього рецепту у нас додалася ще крушена канапля і крушений тигровий горіх. Попередній рецепт у нас був пельчик, канапля мікросідз мікс номер 6 і в обох випадках біла сипуха, база для виготовлення бойлів, які ми будемо у подальшому катати. Наче нічого не забув. Якщо щось забув, то будемо виправлятися по дорозі. Все це змішуємо і частинами відправляємо на нашу точку. Плюс, знову ж таки повторюсь, завести вудлище, відбити дистанцію, подивитися, скільки ж на зараз ця дистанція змінилася. Хто був у цьому секторі, знає, що там є яма, глибока яма 4,5 метри і десь 4 на 4 на 4 завширшки. Глибина 4,5. На відстані була раніше 128, але це було 7 років тому. І сьогодні ми з'ясуємо, на якій відстані вона на зараз, на сьогодні. Водичку, яку ми вчора злили, додаємо 10 лопаток пельчика.
І зовсім забув, ми ще додамо варених і пиліків сюди, тюну, то що ми робили з вами. Що ж ви мені не нагадуєте? Тож воно все у нас тут, якраз під баночками, і ми будемо додавати його в останню чергу, ламати на 2-4 частинки, пиліки на 2, варенку на 4 часточки, щоб воно швидше засвоювалось і розчинялося у холодній воді. Зернові. Мікс номер 6. Нагадую, що при похолоданні багатько водойм забороняють використовувати зернові, і це стосується цільних варених зернових, цільних, я на це наголошую. А коли вже буде прям холодна вода, битує така думка, що зернові взагалі можна заборонити. Або забороняють взагалі зернові в будь-якому вигляді. Але коли вони забороняють, вже і рибалки не їздять. Тож, напевно, крім нас, тільки єдине, що може ми в таку погоду поїдемо. І зернові ми точно давати не будемо, бо це, знаєте, це ворог сам собі. Так що заборона така є, вона розглядається. Крушений тигровий горіх і крушена конопля. Як пюрешка, тільки солодка. І останнє це крушена конопля. Це класна штука. Вона така, як конопляний жмих. Легка, має харчову цінність і виглядає чудово. Ви подивіться на цей мікс. Оце мікс номер 6. Оце він такий. Бачите? Різний. Це в нас крушена конопелька така. І це все з пельчиком. Це, знаєте, це навіть підходить під зігріх. Суперова штука по холодній воді. Відчуваєте солодкий смак кукурудзи? Такий конопляно-кукурудзяний. О, і прикрашає наш торт варений бойл тунець. На 4 частинки, на 3 частинки. Бачите, ламається все. Бачите, який свіженький. Супер. Кожного разу ламає бойли, готуючи приваду. Сидиш, спостерігаєш на вудки і думаєш, яку ж рибу за вагою тобі подарує водойма. Тим паче, вже коли ти 4-й тиждень в дорозі, коли вже ти потримав різну рибку на гачку, десь вона в тебе зайшла з легкими зусиллями, скажімо так, там, на легкому, без напружень. Десь у тебе вона була така мудрена робоча, що ти сидів ту клювання, чекав 2 дні. Кожного разу думаєш, що зараз я закину воду, зараз там збереться риба. Клюне вона, не клюне, на що вона клюне, якого розміру рибка клюне. А вже по холодній воді воно буває по-різному. Ось тиждень тому ще була помірна холодна вода, і можна було сказати, що саме час бігфішів. А зараз вже ця мінусова температура, вона починає казати: Макс, велика риба вже могла віджирувати і вже могла зайняти кращі місця на зимувальній ямі. І можливо в тебе, якщо і будуть клювати, то рибки поменше, невеликі, не бігфіші. І оце от момент трофейної риболовної сесії, він дуже тонкий. Дуже тонкий і до кінця, чесно кажучи, незрозумілий. Як незрозуміло, чому рибку ми наче бачимо на середині водойми, це наші 54 метри, а з 54 метрів вона щось поки не клює. Хоча на ті ж самі насадки, на те ж саме клює з-під протилежного берегу. Щось вона на центрі не хоче триматися. Вітерець підіймається. Це дуже добре.
рибка почне ворушитися, витрачати енергію, захоче поласувати наш корм, наші насадки, наші привади, щоб відновити свої сили. А ми тут як тут. А ми у засідці. Ну, наче все. Діло за малим. Це все перемішати. І на човні завести цю всю смакоту на точку ловлі. Не цю всю смакоту. Чого ти мене не виправляєш? У нас ще одна компонента. Тепер йдемо на сонечко, годувати наше сонечко. Наше завдання загодувати точку. Першою ходкою зробити це якісно, а другою вже завести два наших вудлища. Ведерце з кормом, човник і пінопластик. Пішли на точку. Тож отак от ми з вами причалили до цього берегу. Ми бачимо, які в нас коряги. І саме тут ми з вами і будемо загодовувати точку. Бачите, у нас ця коряжка і біла табличка. Це буде наш з вами, як правильно кажуть, орієнтир. Раніше тут було дерево, а зараз є коряга. Це у нас буде одне вудлище, а це у нас буде отут. Все. Потихеньку його будемо виводити. У нас під самою коряжкою. Він так обережненько взяв. Розтяжимість лески, м'якість вудлища грає, звісно, роль. Його потихеньку треба звідти виводити. Тепер наше завдання відбити вудлище, подивитися дистанцію, як ми і казали, спробувати закинути з берегу. Це буде нелегко, але максимально намагатися докинути до того берегу. Це, друзі, я вам скажу, буде справжній виклик. Але треба буде подолати цю дистанцію. Кожного разу завозити, шуміти, це вже буде не діло. Наматує кола, вже майже виходить з води. Головне тут ще не нирнути.
Ой, боєць. Дивіться, який. Вискочив наш гачок, навіть не дочекався нашого цього. Де ти? Прокол. Друзі, я не знаю, де наш прокол. Я його просто навіть і не бачу. Можливо, оце. Оце, напевно, було чи попереднє травмування, чи він був вже ловлений. Вон, бачите, слід залишився, але він вже затягнувся повністю. То говорить про те, що або на початку цього року, на самому початку цього року, або, можливо, навіть і в минулому році він був ловлений. Знову ж таки, це може бути як від гачку, так і просто травмування. А наш прокол, скоріш за все, оце от на краю, можливо, це був наш прокол. Це про те, що як працюють безбороді гачки. Маленький коробчик. Але дивіться, які форми, дивіться, який прогоністий, дивіться, який холодний. Це вже майже листопад у нас на дворі, а рибка клює, сезон продовжується. І саме головне зараз закинути в ту саму точку, де клюнув цей красень. Ай, крилишки розправив. Ну ти даєш, хлопчик. Все. Молодець. Молодець. Якийсь був буйний, але бачите, як ушов так по класиці. Спокійно і впевнено. Але мене не залишає думка, що він ще колись потрапить нам у кадр. 27. А 27 то 135 метрів. Знаєте, є фраза «після дощику в четвер». Оце у нас, напевно, так само. Якраз після дощику, але вже на календарі у нас п'ятниця. Ну це нічого не змінює, бо була певна пауза між клюваннями. Чесно кажучи, трішки вже почали хвилюватися. Але Вася каже: Макс, треба ловити, залишатися там, де ми годували. І ось, як бачите, наш результат. Скажу вам, що рибка не стандартна. Виводимо її по воді. Виважувати будемо довго, бо дистанція 130 метрів у нас поставлена на цій вудці, тож певний час це займе. І опір вона таки чинить добрий.
пішов шок-лідер. Зараз підведу і будемо потихеньку підіймати його. Слухай, маленький. Маленький. 7+, а я кажу 7+. Все, ось бачиш. Оце так сидиш на березі, рибу не ловиш, у тебе вже втомлений, все, і потім тобі вже 3, здається, на 7+. Друзі, хочу представити Васю. Це, можна сказати так, знаєте, майбутнє водойми Підкова. Вась, привіт. Ну, ми з тобою вже тут в секторі 3 дні знаходимось поруч, вибачаюсь, 2 дні знаходимось поруч. І, друзі, всі знають Васю. Вася проводить на водоймі Підкова, напевно, більше часу, ніж будь-хто з нас. І якщо взяти сумарно кількість днів, які він проводить на риболовній сесії, це буде набагато більше, ніж багато хто з нас, хто зараз дивиться цю програму, і багато хто з спортсменів, які навіть приймають участь на турнірі Iron Fish. Тож для того, щоб це підтвердити, давай тобі задамо перше питання. Скільки часу ти проводиш на риболовних сесіях або на риболовлі взагалі на водоймі Підкова? 19-20 рік. Ну, так як ще до навчання в університеті було більше часу. І ну, так в середньому виходило за сезон 15-20 виїздів. По 3 дні. 2-3 дні. А максимальна подобова риболовна сесія мається на увазі 5 днів, 4 доби максимум. 4 доби максимум. Мені вистачало. Слухай, то я можу сказати, що в мене максимальна була 7 днів. 7 діб, і ти кажеш 14. 14, давай 14 помножимо на 3, да? 42. 42 дні в рік ти був на риболовлі, провів на риболовлі. Ну, це достойний результат. Коли є час, можна і поїхати. Так, тим паче, що це майже домашня водойма. Так. Підкажи, будь ласка, от ми знаємо водойму Доброгостів. Доброгостів знаходиться вона біля Трускавця, і якщо ми будемо про неї говорити, безперечно, у цьому році колір номер 1 – це рожевий. Такий яркий, насичений рожевий колір. Це будь-який спортсмен, який був на водоймі у цьому році, він скаже, що от рожевий в топі. Звісно, я розумію, що всі кольори ловлять, всі мають право на життя. Іноді працює білий, іноді помаранчевий, іноді рожевий. Який би ти вивів кольор в топ? Трішки тривіальне питання, але тим не менш всі хочуть послухати саме від тебе відповідь на це питання. Ну, я завжди приїжджаю, ставлю там, я ловлю на 3 вудлища, класика. Якщо тільки приїхав і не знаю ситуації, я одразу попапчик, стік, оранжевий, рожевий, може бути або ярко-червоний, або жовтий, такий більш до оранжевого, такий насичений жовтий. Насичений жовтий. Да. Скажи, будь ласка, чи ця схема змінюється із року в рік? Ну, щось там, наприклад, ти даєш перевагу одному кольорі, один колір прибираєш, чи завжди починаєш так само? Міняється, бо раніше навіть в мене були випадки, коли, не пам'ятаю який рік, напевно, 17-18. От ловило тільки на білий. В мене позакінчувались попапи білі. Я пам'ятаю, Heaven. Був такий попапчик, він дуже чітко працював на водоймі. Да. Ну, взагалі, білий просто. Білий колір в цілому. Да. Питання по стік-міксам. Наприклад, якщо у тебе класична риболовля, стіки. Стік м'ясний, рибний, В мене солодкий. тільки м'ясний. Я щось не можу, в мене немає віри в солодкий і душа не лежить до нього. Поняв. М'ясний це там рак, краб, в основному такі запахи. Смаки, точніше. Лівер. Може бути. Може. Ну, якщо в мене є він, то я його обов'язково. Діпи, ліквіди, нічого не використовуєш в ліквіди. чистому Тільки вигляді. по холодній воді. І я так розумію, виходячи з того, що постійно завдання зловити крупну рибу, ти використовуєш крупну фракцію. Корму. Так, в основному так. І, звісно, тривіальне питання по бігфішу водойми на зараз. Ми пам'ятаємо Фореста, велика риба, все, на якій відмітки був останній раз ловлений Форест, що з ним відбулося і яка прийшла риба йому на заміну. Ми знаємо, що зараз це вже 20+. І пам'ятаємо, як тільки починалося, як Форест був 13 кілограмів, потім 15 кілограмів, більше і більше і більше. Так, останній раз Фореста ловили
в тому році до нересту, і щось він до цієї пори не проклюнув. Але я думаю, з ним все нормально, просто він Чекає на свій зоряний час. да. В якій Заживляє вазі він рани. був? Да. А він був, чесно не пам'ятаю, щось під 19 кг, 18 700, щось таке. Це можна сказати, що риба виросла на наших очах. Так. Коли її привозили, скільки вона була вагою? Нагадай, будь ласка. Я не пам'ятаю точно, може вона і своя була, але її ловили в 17-му році, вона була 8 кг 50 грам, якщо я не помиляюсь. Наразі скільки секторів на водоймі зараз? Зараз у нас 20 секторів, так як і було. Коропових. Коропових, так. У нас тільки такі. Ви знаходитесь зараз в такій точці, що питання по рибі, я рахую, що для вас вже більш ніж закрито, і закрито вже навіть декілька років. Тобі ж основна така робота, вона проведена, риба є, риба важка. І далі постає питання, куди рухатись далі, чим займатися. Чи можна трішки видихнути і побайдикувати в дужках, звісно. Видихати то не треба. Найближчим часом, от зимою, будемо ремонтувати вимостки, міняти вимостки, десь їх розширяти, десь переробляти. По рибі, я думаю, також ми в тому році закинули достатньо і мілкої, і важкої риби. Тонну 400 важкої, середньої вагою 14 700 і тонну мілкої, вона там була від пів кіла до кілограма. Якщо буде крупно, то я думаю, там 15 і вище кілограм, то, звісно, треба брати, тому що де таку рибу взяти зараз. Звісно. Найближча дистанція ловлі від берегу, на якій можна зупинятися і пробувати ловити рибу? Із твого досвіду. Найближча, в моєму досвіді є взагалі там метр від берега, можна просто було опустити вудлище. Це ти займався сталкінгом, так? Не так, сталкінгом просто. Дуркував. Да. Іноді так теж буває. Але у нас це дуркування з Боря на водоймі Кунка переросло в непоганий результат на фінальному етапі. Не те, що ми дуркували, але в певній мірі це була така спроба, яка закінчилася тим, що ми майже підібралися до першої сходинки в фінальному етапі. Це було епічно, це було класно. Закормлювати бойлами з руки – це було цікаво. Як ти вважаєш, найкращий місяць для того, щоб наші глядачі, команди, які ще не були на водоймі Підкова, завітали на водойму? От, наприклад, коли там сама класна природа розкривається, да? Риба, звісно, що клює. Риба клює постійно, певно ж так. Є певний улюблений час або час року, в який би ти сказав, хлопці, для першого разу ви повинні попасти на водойму Підкова. Коли? Донерестовий період. Це, напевно, коли вода прогрівається десь ближче до 15 градусів. Так. І це зазвичай десь початок травня. І тоді і рибка буде така пузатенька, гарненька. І задоволення отримаєте від покльовок, бо риба буде їсти, напевно, травень місяць. Також може це бути десь уже кінець червня, коли риба пронерестилась, відпочила, набралася сил, знову клювати. І от з кінця червня, хоч там і кажуть, що там червень, липень, Важкі місяці. важкі місяці, але риба прокльовує, гарно прокльовує. В цьому сезоні, до речі, добре себе показала навіть у жару, там плюс 35. Вона клювала достатньо добре. Що ж, після цього у нас вже наближається вечір, і ми будемо готуватися до нічної риболовлі з Васею. Ми не прощаємось, ми будемо впиратися і чекати на велику рибу. Будемо сподіватися, що погода вже нормалізувалася, доща наче в ніч не буде, і завтра навіть ми очікуємо, що температура підійметься до 25 градусів, друзі. Тож завтра ми будемо шукати наші шорти, яких у нас з собою, є. Я з собою привезу. є. Ти привезеш, так? Мені, будь ласка, з папугами. Червоні з папугами. Тож, не прощаємось і продовжимо нашу розмову завтра.
Це наша крайня рибка на водоймі Підкова. Ви бачите, друзі, яка погода? Погода, сонечко, іначе все супер. Але ж повний штиль. А для будь-якої водойми штиль – це найгірше, що може бути для рибалки. Для рибалки це сама комфортна погода. І здається, що може бути краще, ніж в таку погоду відправитися на риболовлю. Но рибка так не вважає. Вона зупиняється, вона не витрачає енергію, а відповідно їй нічого поповнювати. Тож нам залишилося подивитися, якої ваги у нас клюнула рибка. Це дистанція 120 метрів, протилежний берег. Насадочка у нас пилік кріль 12 мм, 8 гачок, пельчик. Із цікавого ми туди додали 2 краплі буквально нашої есенції фіолетової. Purple Four. Основними нотками якої є, безперечно, сквід. Він важкий, ярко виражений. Але крім сквіда, там ще є певні складові, які ми залишимо в секреті. Залишилося буквально 2-3 теплих денька і вже зима буде наближатися, виштовхуючи у двері осінь. Все зачепив чи не зачепив? Головне що? Головне в останній момент спрямувати його на нирок в підсак, підставити підсак і він сам туди запригне. Немаленький. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фіналить нашу програму. Немаленький коробчик фіналить нашу програму. А коробчик вагою, друзі, близько 10 кілограм. Що, наплакали ми? Наплакали ми на тебе. Ось такий осінній біг. Він тільки починає відмітку великої риби, що є на водоймі Підкова. Тут риба 13, 14, 15, 16 і вже є за 20 плюс. Тож ти вже рахуєшся середньостатистичним, на жаль. Тихше, тихше, тихше. 10 850.